Добрий день. Сьогодні ми знаходимося на устці Яблонці. Це частина Бруствур. Бруствури повернули свою назву в минулому році і історичну 638 року засновано, а з 46-го по минулого року, 23-го року, це село було Лопухів. Я хочу сьогодні вас познайомити з дуже цікавою людиною, яка залишила слід в історії нашого села. Він стояв із створення Чернянського лісокомбінату, найбільшого на Україні. Він працював з Іваном Васильовичем Чуса, героя соціальної праці. Він був технічним працівником. Він був начальником лісопункту, дуже велика історія, є про що поговорити, поспілкуватися, дізнатися цікаво з історії з нашого села і з історії нашого краю. Добрий день! Добрий день! Честь і слава, Іван Васильович, вашій хаті. Я радий, що ви дали згоду на нашу зустріч, того що я вже дуже багато хотів зустрітися з вами, бо ви жива легенда, історія. Ви працювали в найбільшому лісокомбінаті на Україні, який мав свої здобутки, і пропрацювали сте багато років у Турбацькому лісопункту. Працювали сте із такою видатною людиною тих років Іваном Васильовичем Чусом. Ви був техкерівник, технічний. У вас дуже багато є, я думаю, такого цікавого. Здогадатися про роботу навіть у Чернянського лісокомбінату, лісопункту, як процес проходив розробки планів отих. Ви неодноразовий переможець були, ваш лісопункт переможцем був різних п'ятирічок і так далі. Я дуже радий, що ми з вами все можемо поспілкуватися, зустрітися, того, що вже таких людей, як вже нема з ким, це ми ще можемо дійсно поринутися в історію і дізнатися дуже багато. Я радий з вами зустрітися. Прошу. Я думаю, на плодотворну таку. Будьте нас. Добре, Іван Васильович. Дивіться, Іван Васильович, мене взагалі, я так як історик, але ми знаємося роки, ви знали моїх батьків, я з дитинства пам'ятаю вас, я десь батьки мої попрацювали у лісовому Сеплайському лісопункті, а було так, що десь мотовоз 44-й, у вас щось були якісь проблеми, підвозив до Турбата, туди і таке було. Бо кожен лісопункт, хочу сказати, мав свого мотовоза. Це усі головний транспорт був у лісокомбінаті, це вузькоколійка. І ви мали 42-й, а Плеськовий лісопункт мав 44-й. Ну, і я з дитинства ріс із лісорубами, із вівчарями, з котарями. Я в нижньому общежитті були там лісоруби, і я спілкувався, і я дуже знаю багато про працю лісорубів, про мама сторожила на лісопункті, про структуру роботи лісопунктів. Це не є така для мене. Я думаю, що ми багато цікавого дізнаємося, спілкуючись з вами по даній темі. Іван Васильович, дивіться, у нас село віддалене, тупікове. Колись тут дороги пролягали і Першої світової війни через Турбат, через Рогози, через Пантер. А тепер практично є на Ясеня і планується дорога в перспективі відновити на Надвірну, туди на Писторівці. Іван Васильович, дивіться, що ви народилися у 1940 році, це у тодішній Угорщині. Що ви пам'ятаєте дитинство у вас ще від цього періоду? Ви се народили в якій сім'ї? У сім'ї лісоруба. Сім'ї лісоруба. Так. Розкажіть, будьте добрі, про свою сім'ю. Скільки у вас дітей було? Яке було життя у воєнний період? Скільки років ви прийшли працювати?
ваші дитячі роки, як ви се вчили, де школа була в Лопуховому? Зрозумів. Так, я народився, був тут вже, як ви казали, в Лопуховому, у сім'ї лісоруба. У нашій сім'ї було 6 дітей, 3 хлопці і 3 сестри мої. Так. Мама моя працювала вчителькою вже в селі Лопухові. Так, після війни. Після війни у нас було дуже погано у селі. По-перше, що наше село було спалене, повністю спалили мадяри. Так, прийшлося все будувати спочатку, усе. Так, батько працював лісорубом. У той час дуже було погано це строїти, тому що не давали ліс, щоб забудовуватися. Хто якщо мог. Люди всякими шляхами. Всякими шляхами, правду і неправду, будуватися будували. Були фірми, та за рахунок фірми, тому що фірми працювали. Раніше у нас називався ліспромхоз. Не лісокомет, ліспромхоз у 40-х. У 47-й, 48-й. Так, а фірми приймали, в общем, закуповували від лісокомбіната ліс, так, і частину свого ліса вони продавали населенню для забудови своїх хат. Іван Васильович, то село було спалено, і люди се відбудовували. Частина людей в 44-му році, коли спалено, повернуло, були у Чорну, а частина, що залишилося, Іван Васильович, тоді, після спалення села, які тут будинки? Де школа була початкова? Початкова школа спалили, тут все спалили, початкову школу, і магазини, які були там уверху. Коротше, центр села було все спалено. Залишилися одне Підгірна, вже оця Підгірна вулиця і частина Партизанської, тут, і Яблониця. А остальне все було спалено. Не спалили. Тут зараз, де знаходиться садик, там була жидова хижа, Берко, фамілія його була Берко, що і зараз садик там є. І там це приміщення номер 2. А ще є... Оця номер 1, це була лісна справа. Чеська лісна справа, да. І тут ще залишився, теж то був, теж великий, що залишився. І залишився ще один будинок для лісника. Бо то вже був не лісник, а тоді називали гроф. Дивіться, Іван Васильович, що хочу казати. Ви пішли в школу після війни, у дуже важкий час. Яке тоді було? Скільки дітей у класі було? Тут у вас зразу у сусідах недавно, от ви вже так, скажу просто біля садика, ви живете і там ті будинки зберегли. Що ви пам'ятаєте із першого класу? Вчителі були дуже чужі. Я якраз хочу сказати, що приїжджі вчителі були. А ваша мама як учителька була? Вчилася десь? Вона кінчила мукачівські курси. Так, і працювала вчителькою у Бродці. Так, у 47-му році я поступив у перший клас, як кажу, в Берку так називали хату, у Берку хату. Там у нас вчилося. У класі. Збор такий був, від 1 до 4 класу. Перший клас і 4 у місті. А скільки вчителів було тоді? Учителів було тоді 4 учителі. Не було в одному класі всі учні, поділені були? Поділені були. Перший і 4, потім 5 і 6 учителі вже віддільно. А як дітися носили тоді, наприклад, вчителі, як виглядали післявоєнний період? Післявоєнний було дуже, в 46-47 році була велика голодовка, дуже багато того. І ходили все піші. 2 кілометри, 3, Бистрика. А в яких роках була голодовка? Це мама десь моя розповідала. Голодовка була 46-й, 47-й. 47-й рік. Дуже велика була голодовка. І потім, зараз би хтось сміявся з того, що ми ходили по столах. Всі діти були по столах у діті. Одежі не було. І навіть я в добовому, що мінялися, якщо було. Мінялися раз, а друге.
Вацьки тоді, вацьки називали. Рюкзак, Рюкзаки, тоді рюкзаки були шили домашніми, тим уже. Уручну. Вручну шили, так. Зошиту не було, книжок не було. Якщо один зошит був, то на двох. Якщо з сім'ї йшли двоє в школі, то один зошит, бо не було де купити. Потім зараз які ручки сі, а тоді було перо. Я починав писати, що рибниці були закладені у партії. І так там було там спеціальне місто, і там, щоб звідти, бо забирали, хто думав, що звідти не можна було забрати. Іван Васильович, а важкі часи були. Ви яка дитина була по очереді у сім'ї? Я у сім'ї був перший. Перший? Да. Ну скільки років ви пішли попрацювати? Я попрацювати пішов 16 років. А що змусило вас так тепер же ніхто не хоче йти працювати? Я не казав, що у нашій сім'ї було 6, я казав, дітей. Ага. Батько один працював, діти треба було одягати, кормити, все. Не хватало того Не всього. хватало, тому що заробітки в той час були дуже малі. Не так, як що зараз є. Так, що не хватало. Так, що мусив я йти на роботу, щоб могли отримувати вже братів і сестер. А де ви попрацювали? У вас скільки стажу роботи, от скільки ви попрацювали в різних сферах лісокомбіната? Працював я в лісокомбінаті всього-навсього. У мене 51 рік стажу. 51 рік. А де сте починали от ті 16 років? Я починав робочим райського лісопункта. А який участок? Участок Комарник. Часто команда. Один начальником лісопункту був в фабриці Іван Іванович орденоносець. Орденом Леніна був. Я чув за нього, та я щось мало пам'ятаю про фабриці. Так, яка була робота? Дуже тоді було тяжко працювати, тому що в 40-х роках вже Конець 40-го, початок 50-го. Конець того гуртожиток не було. Спались ми всі в колибах. Так, потім у 50-х роках з'явилися гуртожитки, почали будувати, але люди, робочі, лісоруби не хотіли переходити. Тому що треба було платити за гуртожиток, за шлях. Ну а там мізерні були гроші, але люди рахували, що тепер... Навіть платні були спочатку. Так, платні гуртожитки, платні були. А чого з цим то зв'язано, що... Видно, так зробили таку постанову. Або районну... А яка, Іван Васильович, була тоді зарплата, коли в кінці 40-х років ваша зарплата була низькі? Зарплата була дуже низькі. Якщо враховувати, то вважалися так. Лісоруб йшли, вже працювали на норму. Норма мала бути на день 24 гривні врахувалася. Так, у нас рахувалися норми, а в колхозу трудодні. Так. Як було? Зарплата нараховувалася кожні 2 неділі, 2 рази в місяць. Іван Васильович, а коли ви вже запам'ятали, що вузькоколійка вже була побудована і в Плайську, вже в Лаган було построєна, Бертянку кажуть, що в кінці 40-х, початку 50-х Бертянка була побудована з вузькоколійка. Ні, у нас желізна дорога була побудована ще в 1924 році. До Ущорного, сюди. До Ущорного. Потім побудували сюди. Але ж, якщо ви кажете, що Бертянка не було, в Бертянці під час війни зняли желізну дорогу до Усікрайської. Да, там була желізна дорога. Що була, а просто... Просто її зняли, не знаю, я не пам'ятаю, чого зняли. Напевно, не хватало... Не хватало щось. Весь ліс, який вивозували, то все по вузькоколійці. Відігравала вузькоколійка дуже роль величезну, я знаю, то тепер вже, а тоді велика людей кількість на вузькоколійці працювала, і та система вона не могла працювати без вузькоколійки. Все було зв'язано з вузькоколійкою. Справа в тому, що не що було пов'язано з вузькоколійкою, справа в тому, що не було автодорог, шосейних дорог, тому що усюди була вусина, так? І тепер, якщо желізну дорогу не зняли, шосейної дороги не було ще. Тому що в нас дуже вузина, туди Потурбата, Чортова, все. Іван Васильович, дивіться, що
конець 40-х років. Туди все, ваш батько як працював? Вручну все, так? Яка праця лісоруба була при Мадярах, при початку 40-х років? У початку 40-х років лісорозробки проводилися так, як і зараз се проводять. Ну, техніки не було. Техніки не було ніякої, все робили вручну, валку лісу вручну, спуски, як різову кажуть, вручну все. До недоступних таких містах у нас сюди сплавили ліс по Бокорі. Коли Бокори останні були у нас? У нас останні Бокори, я пам'ятаю, десь построїли були на тому, на Гропинці. На Гропинці був став, я пам'ятаю. Став на Гропинці, то було десь начало 50-х років. Ну, а ліс сплавили, тільки вже паралельно із желізну дорогу. Ліс сплавили приватні підприємства. Тоді плавили по цьому. Бокорами плавили, але справа в тому, що недовго плавили, бо ліс розкрадали по селові. Воду там і пускали. Село було спалено, люди забирали, раз одне забирали на будівлю, другі забирали на дрова, все, хто як що мог. Тому що з дровами була проблема в нашому селі. Іван Васильович, а коли вже село таке, після в яких роках вже, так як тепер вже почало виглядати так, як воно вже відбудувалося, так більш-менш показувало, що воно вже село почалося вже відбудовувати в 50-х роках. Вже в початку 60-х вже більш-менш виглядало. В 60-х роках вже виглядало. В 60-х, так, 51-52 році вже була побудована школа у центрі. Там, де базар тепер. А раніше ходили в школу одне ту, а другі, як я казав, ходили ту, де зараз Пупсі построїв. Це була селищна рада. Я пам'ятаю ту селищну раду, там Дубровський, а після того вже строїлася тут у кінця 80-х, початку 90-х, тут це всередині. Іван Васильович, дивіться, що ще, а як це ставила держава до, виділялося когось, чи ставилося тот післявоєнний період, 60-ті, 70-ті, до всіх однаково ставлення були. Адже дуже багато у 50-х, 60-х роках було приїжджих учителів, у наших кадрів дуже мало було. І дуже було заїжджих післявоєнний період, і керівників не хватало наших кадрів, бо і вся Чехія, і Мадярщина не продала таку політику, аби се вчити. А як з бідної сім'ї ви попали вчитися, ви стали на керівні посади, Іван Васильович, ви вже, може, будете хочете, підемо там, де ви се народили. Як ви попали далі, ви стали бригадиром, напевно, чи як ваш етап становлення як керівника, як йшло? Як вас запримітили, чи... Бо я знаю вас так, як ви така все строга була, відповідальна людина, така принципова. Як ви пішли з простої сім'ї, ви стали керівником далі у структурі лісокомбінату, навіть керували сте Рубанським лісопунктом певний період вже при незалежності України, кінця. Як ви стали? Як це? Справа в тому, що раніше у школі там вимагалися вчити, заставляли вчителі. Учителів було мало, але вони мали велику повагу від населення, від учнів, всього. І таким вже запримічували, чи як? Учителі заставляли вчитися. Хто не хоче вчити, наказувати. До дітей відносилися дуже були строго. Фактично учителі і били у школі. Так, били, і я в тому числі був битий. Аж сніта клали кукурузу, зерно у кут, так і клали туди на коліна. Що то правда було, бо тепер напередодні свята. Я кажу, що то правда. Що то і я такий. Ставлення було дуже строге до навчання. Дуже строге до навчання. І діти знали, що треба вивчити вірш, треба математику написати. Що то тому, якщо не навчилися, і тоді було так, що треба було здавати заліки з 4 класу вже. До 4 заліки не було, з 4 заліки треба було в 5, 6, 7. Якщо не здав, не переводили. Що мог в одному класі сидіти 3 роки? В одному класі мог до старости сидіти.
До старости До вчитися. старости не приводити. А як ви думаєте, Іван Васильович, то добре було, що дітей десь били, наказували, ставали на коліна? Да, то було. Воно давало свої результати. Давали свої результати раз, тому що, дивіться, із всіх, що зараз ходять у школу, не вчаться, якщо взяти чесно. Вони все і списують із того. З інтернету. З інтернету. Все, яке домашнє завдання, все. Я домашнє завдання мусив виконувати Ну, така у нас- і думати. Іван головою, Васильович, що- тоді така буде заміна нам. Прийдуть недоучені, керівники слабі. А то ми вже замічаємо. Нам вже не потрібно думати про то. Ми самі бачимо. Нас вже вчаться. Раніше, якщо поступав, ну, наприклад, я поступав за знанням, екзамени здавав все. Якщо не здав заліки, я ж не мог поступити. А зараз приходить, гроші є, іди вчися. Васильович, а перші керівні посади, які ваші були? Ви бригадиром були, ви Я- свою я- трудову працю зразок показали. Я чи як? працював з того ж, з 56 по 59 лісорубом у Празькому лісопункті, з 59 по 63 був у армії. А де ви служили? Я на Балтійському флоті служив, 4 На роки Білорусі. служив, да. Там я ходив, повторно був 7 клас. Там мені дало дуже багато знань у вечірню школу. Та звідти я вже мобілізувався, пішов працювати у Турбанський лісопункт. Так, у Турбанському лісопункту бригадиром був Чуса. Іван Васильович, Іван Васильович, майбутній так. герой Так. стратегічної праці. Там я працював з 63 по 64. В 64-му були у нас вітровали. Так. І після вітровалу вже Чусу назначили начальником лісопункту. Я став майстром того самого участка. І працював майстром. Де був Чуса? Де був Чуса. Це де було, який участок? Пішні. Пишний. Пішні, йо. І я там працював до 69-го року. До У 60. 69-му році мене перевели на економіста, на лісопункт. Так, а я працював до 72-го року. 72-го року мене перевели керівником Турбанського Це хочу просто казати слухачам, що керівник це була друга людина після начальника лісопункта. І за що відповідав керівник? Керівник дуже багато відповідав. На рівні із майстрами відповідали в основному за стан техніки безпеки. Це було номер 1. Техніка безпеки. Далі. Відповідали за виконання плану. Правильно доводити до робітників комплексну вироботку. Комплексна вироботка заключалася в тому, якщо правильно комплексна вироботка зроблена, значить лісоруб мог тоді правильно виконувати норми вироботки на день, як до нього. Якщо нечесно зроблено, то ні. І саме основне розцінка. То стосувалося розцінки. За розцінки, як керівник зробив розцінку, законно, бо законно... Зверху не надавалися розцінки, чи ви розробляли у лісопункті? Зверху давали розцінки, але лише оце, наприклад, розцінка була на валку, 1 кубометр, така то розцінка, я вже робив, там йшло по об'єму, середній об'єм. Якщо там йшов від 7 до 13, там одна розцінка, від 13 до 21, середній об'єм, то друга розцінка йшла. Так. Залежало від керівника. Від керівника залежала вся економіка лісопункту. А Іван Васильович, дивіться, що ви. От я, наприклад, у Чернянській громаді працюю. Я за 4 роки не був ні на одній нараді. Може було в той час у 50-х, 60-х годах, чи 70-х, або 80-ті і так далі. Бо як наради проводили? Чи без того, чи то не потрібно наради робити з майстрами і з бригадирами? І потрібно було в той час? Воно давало якісь результати? Чи то собі кого хотів, то що рубав? Чи була дисципліна теж? На що цього була дуже велика дисципліна. Вас заставляли проводити? Да, нас заставляли, то була партія комуністична, заставляли. А що проводили наради? Наради дуже давали ефективне у роботі. Справа в тому, що там критикували. Натурально критикували? Натурально. При масі, хоча яка там маса була, критикували, і кожен доходило до його свідомості,
Ну і, як чесно кажучи, кожен ся ганьбив і старався, щоб виконувати план, який був доведений. Але Іван Васильович, дивіться, що ви як керівник в тому критикували і вас, критикували і Чусу, навіть героя були такі, чи він робив, що хотів начальник лісопункту, чи був контроль і над начальниками лісопункту, влада, як лісокомбінат контролював усю систему, бо то величезна система була управління у Чернянського лісокомбінату, і нижній склад, і управлінська у Чорному там і так далі. Скажіть нам про це. Над колективом, вже взяти лісопункт, як у нас було Турбацького лісопункту, то в нас контроль був, як казати, общественний, профком і партком. Оце ввели настоящий контроль. Но керівник, як директор був общий керівник. Но все одно директор в деякій мірі підчинявся парткомові. Бо партком тоді в той час партії все вели, все було партії. І все. Доводили всі плани треба було виконувати. Якщо плани не виконували, то зробили, кожен місяць була нарада, і на нараді там виводили вже передовику, давали нагороди, вимпіла, або премії, або що-небудь. Якщо стосується про виконання плану, то Турбацький лісопункт майже був передовий по Україні. Справа в тому, що ми отримували постійно, можна казати так, на рік, 7-8 раз обласні премії. Обласні премії. Ви переможці були обласних? Обласних, так. І республіканських. Республіканським і всесоюзні. А ще хочу вас, Іван Васильович, зазвідувати. От дивіться, що поступала техніка. Раз ми пам'ятаємо, що ваш батько вручну пила, сокира, коні, далі трактори, бензопили і так далі. Там було чесно розподілено, чи ви якомусь братові своєму трактора, чи ще щось, чи то система була там, по яких принципах вибирали по бригадах першому трактора, кому старий, кому новий, як то система? Я зрозумів. Як чесно ж було, чи? На кожному лісопункті був профком. Так, цехком. Так, збирали цехком, прийшла там, це бензопила, це трактор або щось, друга техніка там. І на цехкомі там рішали, кому дати. Ну і там рішали теж так давали, котрий майстер був передовий, а другі були майстающі. То давали, старалися, як і зараз, давати передовому, тому що якщо далі, він далі план виконує, а котрий слабо виконував, знаємо, що він вже не виконує план. І так, йшло нечесним путем. А Іван Васильович, дивіться, що, але принцип більш-менш дотримувався. Принцип дотримувався тим, що якщо щось замічали не так, там вмішувався профком уже на лісопункті або партком. Іван Васильович, а чи було, розумієте, за цей період, наприклад, у вас таке, що при певних там системах управління, наприклад, бригада якась відстающа, ми вам нічого не дамо, бо ви там щось недовиконали, на вас уваги звертати нема, ви собі заробляйте як хочете, так жийте, чи там якось ви старалися з тими відстаючими бригадами працювати, допомагати їх, чи давали їм кращих тих бригадирів, чи якихось там, як було тих, котрі не усилювали, бо плани були високі. Вийде так? Так, плани були високі. Коротше, начала місяця до кожної бригади, раз до Масійської дільниці і до бригад доводилися плани. Це було обов'язково. А не виконав? При кінці вже місяця підводилися ітоги. Підсумки. Так, збирався колектив, і на колективі там виводили передовику, нагороджували вимпілом і премію. Це лісопункт мав таку можливість. А як це боролися? Я боролися так, кожна бригада старалася план виконати. Якщо план бригада не виконала, вона не отримувала премію. А це було так. Раніше було, наприклад, 40% премії. Потім підняли до 80% премії. Але премія залежала від виконання плану.
І не тільки виконання плану, а й виконання комплексної вироботки. Якщо було виконати комплексну вироботку, а комплексна вироботка мусила бути виконана, бо інакше план був повний виконаний. Тому що до кожної бригади доводилося згідно комплексної вироботки на механізм. Тобто бралося за основу трактора. Іван Васильович, бо у нас так мало в цьому, я вижу, що ви дуже великий знавець всього. А я би хотів просто, ви б маленько всього охопили чуть-чуть. От такі два руйнівні паводки були 69-70 рік. Я пам'ятаю в дитинстві 5 років, що батько нас на лісопункт Плайський виносив, там вода се врала на тому. Як ви засіки ліквідовували себе державі дати хащу? Я знаю, що зараз 40% було Ускоколійки зруйновано. Скільки йшло, як йшло відбудова та? Чекали так, ніж в нас тут є у Чорному розмило, і скільки років чекали, би там розмив то, чи то старалися ліквідувати швидко, швидкими темпами? Так, в 69-му році, коли було наводнення, наш лісопункт мав лісфонд у Бердянському лісництві. Тобто, тут був Купенець та й Прочки. Вже після наводнення встановили дороги скоро. Чого? Тому що тут близьке розстояння. Техніку дуже багато було, а ми техніку перевели із Турбатського лісопункту, сюди перекинули. А Турбат як перемитий був? А Турбат усилили всі робітники, були задіяні на встановлення Ускоколійки. І скільки ви встановлювали? Встановлювали ми 3 місяці. За 3 місяці? Ну, але то скільки було зруйновано з залізниці? Ну, процент. 20, 10, 30. 50%. Було 50. Ви знаєте, руйнування велике. Справа в тому, що було дуже погано з того, що всі железнодорожні мости забрала вода. У нас по Турбату 13 мостів, то враховувати скільки. Ми увесь колектив не могли кинути на встановлення дороги. Бо треба було виконувати план. І ми все ж таки за ці місяці постаралися і виконали план за рахунок сільського участка, то й Кедри. Тому що покинули робітників і з Турбата, і з цих уже других участків. Іван Васильович, дивіться, що одна така просто забули, вже багато керівників бувшого лісокомбіната і старожилів померло, відійшли у вічність і так далі. І одна із постатів, я десь пораз і тим гордив у той час, що я працював у Пуховому, після армії, прийшов до армії, я вже директором школи Прочківської працював там, де ваша мама у 84-му році. І я що хочу казати, що одна з таких постатів був Іван Васильович Чуса. Людина легендарна, в той час герой соціальної праці, член ВЦСПС і так далі. У вас як складалися відносини з Іваном Васильовичем Чусом, але ви з ним скільки років працювали? Ви працювали, зараз я так рахую, коло 35-40 років. 40 років. 40 років. 10 років. Що ви скажете так за Івана Васильовича? Він був строгий керівник. Ну я знаю, він був строгий, бо я десь його возив на возі. В мене була своя, виграв був спринт у 87-му, то я його возив десь пару разів в Ужгород. Ну, людина була дисциплінована, організована, з бідної сім'ї. Що ви скажете про Чуса Івана Васильовича? Да, Чуса, якщо взяти чесно, він був дуже великий організатор праці. Він вимагав від людей і сам себе показував, якщо те, що не треба було. Він йшов повалити ліс самий. Якщо десь бригада відставала або що-небудь, йшов, показував. Сам брав сокиру, йшов, от давайте план мені виконуйте, інакше ні премії не будете мати нічого. І так, дійсно, його люди вшанували. І вже його колектив дуже шанував. Шанував його за його доброту. Він дуже добрий. Він вимогливий був керівник. Вимогливий до працівників був, але то, що він допомагав, з чим мог допомагав до робітників. Він допомагав людям і при робітники додавалися, звертали по різні питання. Він ніколи нікому не відказав. Старався. Так. Ну і у нього було ще одно, така, ну можна сказати, така й гордість. Він, якщо план не був виконаний, він собі місця не мог знайти. Справа в тому, що він, така в нього була натура, що не тільки план виконати,
А перші місця завоювати у вже в лісокомбінаті і у Закарпатті. Справа в тому, що заохочено було і йому, і робітникам. Тому що якщо займали ми перше місце у цьому вже в об'єднанні Закарпаттліс, то йшло 1000 карбованців. Так, а 1000 карбованців то були гроші. Колектив не був великий. Якщо давали ми у Київ, республіканський 2000, якщо все союзне 3000. Він навіть був член ВЦСПС. Він не тільки, а він, якщо взяти, ВЦСПС, він був член парткома, член райкома, член обкома, член ВЦСПС і Радянського Союзу, і член суду, засідатель Верховного суду України. Верховного суду України. Так, він то був. Так що... Ну і рахувати, що він виступав в Монреалі, як лісоруб, зайняв перше місце. Україна зайняла представники України. Він був і Шорбаном. Чемпіон. І Шорбан тоді був. Шорбан Юрій Васильович, вони два виступали у Монреалі. І вони стали на Експо 67-му році переможцями і стали чемпіонами лісової промисловості по вальці лісу. А ви, Іван Васильович, застали, і ви начальником були далі, кінець Горбачовський той період, і початок встановлення української держави, і начальником були, що тому. А чому ми так упали дуру? З передовика того Турбацького пішли незалежність України, почалися порушувати там, людям не платити, давати якісь продукти замість зарплати. Що така система складна? Що у тому видите поганого стану? Я у тому погано бачу, що бачив у той час справа в тому, що у нас мінялися керівники лісокомбіната. У цих керівників все залежало. Так, вони, коротше, можна сказати, пускали на самотек. Вони старалися... Прийшли нові обличчя. Обличчя нові прийшли, вони старалися самі для себе, а не для виробництва. Немає себе для держави, виконання плану. Тоді і план почав падати. Нові українці. Значить, прийшли нові українці, і вони тоді розсоєдинили лісокомбінат із лісництвом. Створено Чернянське ДЛМГ, і тоді пішов розпад у дисципліні повністю. Тоді почало залежати, лісокомбінат залежав вже від ДЛМП, лісництва, вже від лісосіки, які хотіли, то давав вже лісництво. Так, і пішло на опад. І пішло що? Пішли купи-продай. Так. Ринкові відносини. Ринкові відношення. Хочеш мати техніку – купуй. Хочеш мати все на бартер. Хочеш мати горюче – іди купуй. А купували все за бартер, за ліс, обмін. І тоді пішла несправедливість і розпад усього. Всього, що треба було в комбінаті. І так далі. І так пішло. І то пішло після... 98-й рік добив вузькоколійку і, в принципі, добив... Вузькоколійку добило наводнення. Ну, на 98-й, але останні роки, я пам'ятаю, дуже коштися виділяли так нераціонально на вузькоколійку, на відновлення шпал. То досить... Ні, вже, що йшло. Я кажу, то все залежало від керівника. Доки працював у нас Катерин Білоясопович покійний, він усе тримав, він знав добре економіку, знав виробництво. Сам він був угорець по національності, але дбав про наші території дуже сильно. Він відносився дуже строго до своєї роботи. І за то в нього і план виконався все. Кого ви ще таких з постатів, ви пам'ятаєте, хороших? Катерин, а був Самоплавський, він далі міністром був України лісового господарства. Він директором був Чернянського десь в 50-х роках. Був Самоплавський такий. Він був міністром лісової промисловості України. Іван Іванович Грунянський. А може і Грунянський? Міністром був. Грунянський, ви де попутав. 18 років.
Він наш Закарпатський, він працював у Щорнянському лісокомбінаті директором. Звідси пішов працювати директором Закарпат ліс, і звідти потім пішов міністром. Що видите, такі видатні постаті, як Грунянський, Катрин, Іван Васильович Чуса та багато таких інших, які можуть дійсно на них все сперти і показати, що відір. От дивіться, давайте, Іван Васильович, ми ще з вами десь так поговоримо по більш детально, десь попрацюємо з вами чи зиму, може ще, якщо людям буде цікаво, ми попрацюємо над цим, як структура лісопункта, лісокомбіната, ви фактично знаєте, як вона була. От дивіться, реформи. Пам'ятаєте, ми перше говорили за Ущернянський лісокомбінат, розпали, творялися Ущернянський ДЛМГ, після того розділили на два Брустурянський і Мокрянський. І то ще нічого, лісокомбінат теж надвоє розділили. Це пішли болгари. А, болгари була Смерека 2, Смерека 1, Смерека 2, Смерека 1 це база, на Тересі зайняли базу в Чернянську, номер 2. Все захоплення. Все захопили, так. А дивіться далі, я ще хочу вам таке питання обширне вам дати. Далі, дивіться, створили Брустурянський, Ущернянський. Тепер вже, казали, почалася війна реформи, реформи, створили філії. Філії Брустурянської, філія Мокрянського держлісгоспа, того лісгоспа. Тепер вже кажуть, що з нового року філії не буде. Будуть якісь там чи дільниці, будуть відігравати основну роль лісництва, лісничий буде нести відповідальність. Може, в той період прийшли, Іван Васильович, що лісничі несли все, а вони і відповідали за рубку, і за охорону, і в результаті ми прийшли до масових рубок, суцільних і так далі, до неконтрольованого того. Ми опять вертаємося, опять філії ліквідовуємо, буде лише одна філія в області. Так з нового року буде. А далі що? А далі, Іван Васильович, що буде? Через деякий період буде філія Ліси України, а в області скоротять і філію, і ще щось створять. Ну, куди ми йдемо? Філії створили початкові школи, філії там, ну, де лиш прийде такий час, що замість району створюють якусь філію, замість обласної адміністрації створюють філії. Це ми правильним шляхом, Іван Васильович, йдемо. Оце, що ми дробимо, то все. Справа в тому, що це все неправильно. Правильно йшло, коли був лісокомбінат один був хазяїн, і був порядок і в лісі, і, коротше, кругом був порядок. Справа в тому, що розрахунки лісосіки рубалися тільки по розрахунку, яка була розрахункова лісосіка, перевищувати не можна було, як головне користування, промежуточне рішення. На все було виділено на 10 років. Прийшла і госінспекція, то все перевіряла. Визначали наперед, де будуть рубати. Де будуть рубати. План був приблизно. Дивилися, підрост і так далі. Все то було, все заплановано і дивилися по росту лісосіки, тобто мається вида лісу. Далі кожної ділянка мала мати не менше 70-80 років. І тепер це все порушує. А тепер все навпаки. А от то все-таки правильно тепер, що хочуть там на базі лісів створити у тому ДП Ліси України, створити вже лісництва, будуть ланки основні, і там будуть все. Вони будуть змозі це все контролювати, і буде порядок у лісі. Ні, не буде порядок. Справа в тому, що на лісництві, яка ваша думка? На лісництві було, ну, наприклад, взямо Турбатське лісництво, там було щось 80 лісників, які контролювали і уход за лісом робили. І уход за лісом. Лісорозробками займалися вже розділено було. Там були майстри. Може і контролювати, і рубати. А тепер і контролювати, і рубати не виходить. Звісно, буде рубатися. Тому що навіть буде той лісник, якщо він і рубає, і садить, у нього нічого не вийде, бо він не встигає ні то зробити. А раніше лісник сугубо займалися вирощенням лісу. Я знаю, бо батько я з такої сім'ї знаю. І уход за лісом був. Уход за лісом. А зараз нічого, зараз таке, ну, наскільки... Головне рубати. Головне рубати, роздали все підприємствам, частним підприємствам. Частні підприємства рубають ліса, які не дозволені.
А справа в тому, що всяким йдуть неправильними путями. Тобто там корнева губка, то ще щось придумують, усе, лише аби набити чемодан і дати ліс. Молодий ліс, який... І де ми ще зупинимо, Іван Васильович, з таким підходом? Що буде через 5 років, 10? Ми вже самі бачимо, що зараз річка наша висохне. Так, будуть наводнення, тому що ліс утримує... Це така перспектива нас чекає. Да, нас така Грибів нема, вирубали яфин нема, того, що раніше ми жили в Виборочній, а там було Ефернича, та якщо десь на полонині змерзло, а в хащі великої лишилося. Тепер ми цього року прольот маємо, грибів знищено, масові вирубки і так далі. Значить, система та поки що буде неефективна. Ми прийде час, ми будемо міняти систему, того, що ми догаздуємо, я думаю, до тупіка. Нас сама природа заставить. І заставить. Я думаю, що природа нас накаже. Іван Васильович, а ну покажіть нам, Вадик, у вас є ваші нагороди, побідітель соревнування 74-го, 76-го. Це оці Вадика. Це за п'ятирічки. 9-ту п'ятирічку і 10-ту п'ятирічку. А це побідітель соревнування за кожний рік. В кінці року нам давали, хто заслужив на так всі. І все до того давали документи. І тут орден почота я отримав за п'ятирічку. Так. А це медаль за трудову доблесть. Так що у вас є здобутки величезні. Так, і досягнення. Я бачив, що це прикладом того, що праця, ви же брустурянин місцевий, і ви стільки нагород отримали у той час не за хороші очі в той час. Ні, то за працю, невтомну працю, як казав Чуса покійний. За невтомну працю доставали. Якщо ми не виконували державну програму, нас був ніхто не нагороджував. А керівників, от ви з простої сім'ї попали, керівників вишукували, таких людей, котрі сім'ї були. Да, тоді дивилися, хто буде, а тепер дивляться, хто буде угодний, а тоді дивилися, хто буде, чи буде з нього керівник, і допомагали. Хто може працювати, і видять, що з нього є толк, що може керувати колективом, так і вона праця буде йти. Якщо до колективу ви не будете не знати працювати з колективом не буде робити, і в нього ні в чому не вийде. Оце, пішли би мися подивити одна із хат, яка лишилася не спалена в цьому, це ваша там хата ваших батьків. Могли би під'їхати. Це ви тут народилися в цій хаті. Ця хата ще періоду довоєнного, так? В якому році була побудована? 24. Це хата велика, це ваш батько строїв, чи дід строїв? Ну це хата велика, то це мірка. Я, чесно слово говоря, щось не дуже, я був вже давно був коло своїх хижі, я забув за ню, що ця хата така велика. Можемо, Іван Васильович, туди подивитися, так зайти всередину. Бо ми вже таких в селі не побачимо, хочу сказати глядачам, що село було спалено, а це пару хатей таких залишилося одиниць. Вірно і зарічне місто. Ага, вірно і зарічне місто. А остальне то все. Добре. Іван Васильович, це ваша хата, де ви виросли, де ви спали приблизно тут? Тут їм спали. Теж диван. Це от такі ліжка желізні були, а ще раніше, я так думаю, до війни ще дерев'яні були. Дерев'яні повністю. Це ваш дідо. Як його звати було? Дмитро Васильович. Дмитро Васильович. З 1885 року народження. А ви щось сказали, що ваш батько чи десь був в таборах, чи де? Батько був у таборі в Росії, у Свердловську. І зустрічався із цим Соймом Василем. Годоваником, що вже як пух построївся. Ага, священник. Ви ж у вас тут навіть є ті такі, там був Омелян, такий на вулиці Пальської, він робив такі олені тут. Тисав там ниже общежиття, мав таку, і я ж там був конюхом, і він тисав такі був сувеніри, красив їх і так далі. А там то моя мама, а там я, там моя сестра. І звідти я забрав один, мамі, що сталося, то забрав їм
Так що ваші батьки звідси, коротше, виселяли, їх теж у 44-му, але хату не спалили. Іван Васильович, ви кажете, що у вас брат наймолодший, він художник, він живе у Львові, я заходив на його сторінці, Бурса Василь, хтось може се подивити, дуже цікавий художник, і дуже, оце його яка робота, одна з перших. Так, це ще він, доки не вчився лише у тому училищі художньому. Це давна картина. Давна картина. Цій картині десь 40 років. 40 років. Тепер він знаменитий художник. А зараз він працює, він закінчив академію художню, що працює тепер художником у тому. В основному, Наші земляки наші не знають, що у нас є знаменитий художник, який у Львові живе, працює, продає картини, може дехто і купити. Я десь думаю, що поспілкуюся. Я хочу просто показати, що, Іван Васильович, мало покажіть, отаку лампу дитинство моє прийшло на вулиці Прайської, така лампа була, і я вирос при такій лампі. А це теж була робоча така комната давно. Це не робоча, спали тут. Спали тут. Спали тут. У мене, наприклад, деякі хижі лише в одну, а в одній була худоба. Був спальна. А це чи джерга? Джергу зараз таких немає. Так, це давна джерга. Це з тими партицями, як казали. Це, видите, самі дома ткали. А та картина, що теж брат ваш малював? Так, то теж він малював. А ця картина, Іван Васильович Туй, це теж він малював? Теж його робота. Да, там є надпись внизу. Ага. Yeah. Добре, цікаво. Вішак, давній досить давній такий. вішак, такі вішаки були. Добре, Іван Васильович, а давайте щось мало ще вийдемо на вулицю, поспілкуємося, або тут. Іван Васильович, я б хотів наостанок ще поділитися із слухачами. Ви людина неординарна, у вас дуже великий досвід, ви дуже багато пройшли, ставлення у вас до життя. Що ви б хотіли побажати, Іван Васильович, нашим односельцям, нашим жителям району, області, що ви хочете, котрі вас знають, котрі ще пам'ятають вас, що ви хотіли у цей час, такий важкий час, війна йде, побажати людям, аби від вас іменно? Що саме основне здоров'я ще додає? Здоров'я буде всячина. Але з того політику зараз якраз в нашій державі народ не витримає. Це можемо всі знати і знають, яка якщо корупція зараз провелася, що і молодіж видитися, яка корупція пішла, це корупція не виживе, ніхто з нас не виживе. Но чим далі, тим гірше. І то бачимо з кожним днем. Так, всі, хто то. І що тепер, що в нас робить поліція? І ці воєнні просто здіваються на населенні, не тільки у нас окупують, у цілому в Україні. Йдуть і міняють на війну, обирають. Є порядок, є на то воєнкомати. Закон. Першочергове має бути закон, а далі. Закони ніхто не притримується, а вони йдуть, хватають. Але Іван Васильович, ми винуваті у багатьох тих виборах, ми все вибирали так владу таку, яку би десь, може, і не треба було з незалежності України вибирати. Люди дуже щось ставилися до виборів, нехтували вибори, і результат ми прийшли дуже до плачевної такої ситуації. Правда це чи ні? Що вина людей, люди не думають. Ні, справа в тому, що нам нав'язують депутатів, як сільських, так районних і обласних. От зверха вказали, тут має бути депутат. Але при комуністах так казали, що тепер повторюється. І ще гірше зараз. Зараз гірше того всього. Дивіться, взяти в Верховній Раді, там один другого затягує, кума, свата, усі гроші мають. І всі стали мільйонерами. Був обикновенна людина середнього класу, а зараз став такий, що і не хоче жити. А який виход з цієї ситуації? Є виход? Що ми всі загинемо, чи треба щось міняти, чи то треба про десятки років, аби з цього вийти. З цього. Люди мають порозумітися, влада має порозуміти, не по принципу цимбора, брат, сват, вигодний, невигодний, а має бути відповідальність. Людина відповідальна, вона має займати керівну посаду. Справа в тому, що зараз відповідальних немає. Тому що якщо раніше відповідав, який був на посаді,
І він відповідав, не відповідав, а Да, аби турбувався. турбувався, щоб турбувався Людина. за людей, а зараз ніхто не турбує. А чи могло бути, Іван Васильович, переб'ю вас, чи могло бути, ви керівник, там якийсь голова, чи хтось сказав, що я тобі плачу зарплату, або я там тому, не держава платить, а дехто забув, що його вибрали як слугу, а він зрозумів, що його вибрали як царя. Появилися царі, розумієте, нема з боку верху держави контролю над громадами, над другими такими структурами. І в результаті ми пожинаємо таку ситуацію, яка склалася в державі. Слухайте, я хотів вам побажати чим найгорше що-небудь, але з того нічого не вийде. Тільки у нас розмова йде, а на факті нічого не виходить. Топчемося. Розукрали ми все. І розкрадуємо. Розкрадуємо далі. Продовжуємо далі красти, і крадуть. Коротше, дисципліни нема, порядку нема, закони є, але їх ніхто не дотримується і не виконує їх. От тут наша вся біда. Та це тоді тупікова ситуація. Виход. Бачимо самі, що так є. Треба щось змінювати. Підходи змінювати. То вже не в нас залежить, так залежить від нас. Влада має провести реформу таку настоящу, але не таку, що як тепер реформи хапаються за всі реформи, а вони не доведені до кінця ні одна реформа. Ні в медицині, ні в освіті, ні в лісовому господарстві. І не буде, тому що реформи міняються, можна сказати, кожен місяць зараз. Сьогодні одна реформа, через місяць наша Верховна Рада зовсім інша реформа територію. Кожен щось придумає, кожен своє відношення, там всі підтримують його, правильно чи неправильно. А ми хочемо в Європу, Іван Васильович. Європа потрібна така Україна, така корупція. Так, в Європі потрібно робити. От робочий час в Європі потрібно. А без нас Європа не потрібна. Ми маємо думати, як будувати своє життя всередині країни, як змінити, покращити. Живуть, ну таке, знаєте, десь складає така ситуація, що всі живуть якимось кінцем світа, що завтра буде конець, і всі там хаплють щось, всі хочуть щось нажитися безконечно, а далі ніхто не знає, яка завтра буде ситуація. Що буде завтра в державі, де ми будемо, як буде будувати наше життя, наших дітей, наше майбутнє. Бо вже потрібно щось думати. Справа в тому, що наші всі керівники Однірська, Галанки, Ганки, хай буде про себе. На планувати ніхто не буде. Значить, має прийти якийсь Рузвельт, світова, 29-й рік, світова економічна криза, прийшов Рузвельт в Америці, який не для себе, а для держави, де буде капіталістично, змінив. І ситуацію змінив, покращив, вивів Америку у лідери і так далі. Хоча світова. Нас чекають кризи, я так розумів, світові, економічні, вже не говорю за війну, а нас чекають економічні кризи. Іван Васильович, я хочу вам наостанок побажати вам Божої благодаті, достатку, поваги, любві від тому, аби ви все були такі життєрадісні, оптимістичні. Ми ще з вами зустрілися на 100 років, поспілкувалися, я до вас прийшов. Не знаю, як це складе життя, але я вам всього бажаю, що аби ви все-таки були життєрадісні, оптимістичні. І ми з вами ще не раз могли поспілкуватися і дізнатися багато цікавого. А з вами ми можемо дуже багато ще цікавого. Я бачу, що ще ми з вами ще раз зустрінемося, поспілкуємося і читачі дізнаються багато про життя вашого, з цих горян, про цю структуру тої влади, як це було побудовано. Все були якісь помилки. При любих владах, і при Радянському Союзі, і при спочатку і так далі. Але чомусь ми пішли тим шляхом. Всього найкращого. Все, добре.